Тема мого викладу – стареча психози. Передусім, треба розглянути зміни особистості під час старіння. По-перше, це зниження когнітивних процесів, тобто патологія пам'яті і уваги. Це ставить завдання перед лікарем первинної ланки чітко контролювати бесіду з пацієнтом і тримати її в своїх руках. Не давати йому волю, бо якщо він почне говорити сам, без вашого контролю, без вашого втручання, то він буде перескакувати з теми на тему і зі словами «А я там ще забув додати до того, що у мене буває з серцем». І вам доведеться все одно повторювати цю бесіду. Потім загострення рис особистості. Тобто, якщо людина була хазяїном і головою сім'ї, то при старінні він стає досить таким жорстким диктатором сімейним. У хворих похилого віку і їх родичів є стандартна скарга на безсоння, нічне безсоння. Але це не є безсоння, це є зміна формули сну. Тобто вони можуть декілька раз подрімати в день, навіть не розуміючи, що вони спали. Ні, я не спав, я немножечко полежав. Якщо родичі підрахують години сну за добу, то вони вийдуть на нормальну чи навіть перебільшену цифру. В емоціях переважає субдепресивний настрій без добових коливань, які характерні для біполярного афективного розладу, з виразним тривожним компонентом. Тривожиться за себе, за родичів. І найважливіше – скарги іпохондричного характеру. Річ у тім, що є два визначення іпохондрії. Одне з них для людей похилого віку підходить, інше – ні. Те, що не підходить. Іпохондричний синдром – це вигадування у себе якихось уявних хвороб. Це не підходить абсолютно. Для хворих похилого віку це необґрунтоване, перебільшене хвилювання з приводу наявних у них захворювань. В принципі, захворювань у них достатньо. Якщо їх детально обстежити, то можна знайти дуже багато чого. Просто вони перебільшують свою симптоматику. Тобто ми можемо говорити в даному випадку про агравацію. Як ви могли зрозуміти, те, що я казав, входить в перший пункт, тобто непсихотичні психічні розлади при старінні. Перед вами класифікація інволюційних психічних розладів. Другий пункт – це психотичні розлади, і третій – дефектно-органічні. Розглянемо психотичні. Вони бувають з порушенням свідомості. Це делірії і аментивні розлади свідомості. Тобто досить тяжкий стан, зачасту вони супроводжуються різкими змінами артеріального тиску, найчастіше гіпертонічного. Якщо виникають параноїдні старечі психози, то вони стосуються так зване маячіння малого розмаху. Вони стосуються найближчого кола родичів хворого, ті, які доглядають його. І все крутиться навколо матеріальних цінностей. Тобто це маячіння збитку матеріального. З цього маячіння може вирости маячіння впливу чи маячіння отруєння. Але якщо ти питаєш, а навіщо вони їм вас труїти? Для того, щоб заволодіти моїм майном. В цьому випадку бажано, для родичів бажано, щоб майнові всі питання були урегульовані на самому початку старіння. Це має назву маячіння малого розмаху. Другий тип, точніше не тип, друга сторона маячіння малого розмаху – це те, чим їх труять. Те, що простіше. Чим труять? Пацючий яд, газ, ліки. Галюцинації можуть бути. І галюцинації в випадку параноїдного психозу, галюцинаторно-параноїдного психозу,
мають підтверджуючий характер. Тобто, що думає, те бачу. Якщо хворий вважає, що його хочуть пограбувати, то він бачить цих грабіжників, чує, як вони розмовляють, це істинні галюцинації з підтверджуючим характером. Крім того, якщо ми маємо справу з віковими змінами, в тому випадку, якщо ми маємо справу з хворим, у якого є старечі зміни зорового та слухового апарату, то можливі галюцинації Боне, які виникають у ураженому аналізаторі в тому разі, якщо він не годен сприйняти реальних подразників. Виникають ці галюцинації. Тільки з'являється реальний подразник, який може бути сприйнятий, галюцинації зникають. В них вже нема потреби. Говорячи про старіння, ми не можемо обминути змін психіки під час клімаксу. В легшому варіанті це так звана клімактерична істерія. Коли на фоні субдепресивного стану загальному можуть бути емоційні сплески, дратівливість, схильність до скандалів, криків і всього такого іншого. Це все супроводжується виразними вегетативними порушеннями, тобто відчуттям жару, почервонінням обличчя, пітливістю і все таке інше. В гіршому варіанті може виникнути маячіння ревнощів. Причому маячіння ревнощів в даному випадку, ну, воно безглузде, маячіння взагалі безглузде, це найбезглуздіше маячіння. Ревнують до всього, не зважаючи на вік. Побутує хибна думка, що оці клімактеричні зміни стосуються тільки жінок. Да, у жінок вони частіше, але у чоловіків вони в рази небезпечніші. По-перше, фізична сила. Чоловіки сильніші. По-друге, я ніколи не бачив жінок-мисливців, а чоловіків дуже багато. З наявністю зброї, навиками її використання і з набоями. По-третє, якщо чоловік виходить на пенсію з керівної особливо посади, і це співпадає з його чоловічим клімаксом, то життя рушиться, і він впадає в тяжкий депресивний стан, який може закінчитися самогубством. Тепер перейдемо до розгляду дефектно-органічних станів, тобто атрофічних захворювань ЦНС. До них відносять хворобу Альцгеймера, хворобу Піка, хворобу Кранцфельта-Якоба, хорею Генкінгтона та тремтячий параліч Паркінсона. Відносно хвороби Кранцфельта-Якоба. Я не вважаю її атрофічним захворюванням, тому що все ж таки це енцефаліт, це пріонова інфекція. Да, він нагадує хворобу Альцгеймера, причому з швидким перебігом. Там, де Альцгеймеру треба працювати років 10, Кранцфельт-Якоб впорується за приблизно 3-4 роки. Вони дуже подібні. Да, і хворі на Кранцфельта-Якоба зазвичай більш молоді. Тепер відносно хореї Генкінгтона і паркінсонізму. Це більше до невропатологів. З точки зору психіатра, тут ми маємо справу з таким, знаєте, тривожно-депресивним синдромом, який пов'язаний тісно з оцими вимушеними мимовільними рухами, які гнітять хворого. Наші хвороби, які ми маємо займатися, це хвороба Альцгеймера і хвороба Піка. В чому їх принципова різниця? При хворобі Альцгеймера ми стикаємось з більш-менш рівномірною атрофією всіх ділянок мозку і поступовим згасанням пам'яті і функцій, пов'язаних з працею. Причому на початкових етапах хворі усвідомлюють, що з ними щось відбувається, і це може викликати у них тривожно-депресивний синдром. Потім йде глибоке мністичне дезорієнтування. В принципі, в Сполучених Штатах
нема діагнозу старечого недумства. В Європі він є. Мотивація у тих і у тих приблизно обґрунтована. Американці кажуть, що морфологічні зміни в корі при старінні і при хворобі Альцгеймера приблизно одні й те саме. І всім ставлять Альцгеймера. Але європейці відштовхуються від того, що хромосомна природа хвороби Альцгеймера, вона доказана. І вона починається значно раніше. І передається по чоловічій лінії. Тобто, наймолодший із тих хворих з хворобою Альцгеймера, якого я лікував, мав 45 років. У його батька хвороба Альцгеймера була в 50 років. Хвороба Піка. Чому там різниця? Ми маємо справу з первинною фокальною атрофією в одному місці. Причому інші зони кори працюють більш-менш нормально. Тому на початку захворювання ми можемо бачити цю різницю. Є три варіанти оцеї хвороби Піка. Якщо ми говоримо про орбітальний чи лобний варіант, тут ми маємо справу з агресивністю, брутальністю, злобністю, прожорливістю, до певної міри анетичною поведінкою у вигляді оголяння і всього такого іншого. При конвекситальному варіанті ми бачимо в основному рухові порушення з підвищенням тонусу м'язів. Ясна справа, адинамією, малорухомістю і апатизацією. Причому так, щоб ви розуміли ще, якщо ми маємо справу з підвищенням тонусу, це значить, що атрофічний процес перейшов на підкоркові ядра. Скроневий варіант хвороби Піка. Як ви знаєте, скроня – це центр мовлення. Починається все з заїкання. Людина ніколи не заїкалася, раптом починає заїкатися. Потім починає стереотипно повторювати одне й те саме слово. Потім можуть долучитися стереотипні рухи. Потім афатичні зміни. Причому вони розуміють, чого хочуть, що їм треба, показують функцію, але не можуть назвати предмет. Тобто, доктор, дайте, ну от це от длинненьке, от таке, от, ну чим їдять? Слово «ложка» він сказати не може. Тепер відносно лікування цього. В принципі, лікування атрофічних захворювань нема. Ми можемо своїми препаратами тільки пригальмувати розвиток хвороби. Повністю вилікувати ми не можемо. І тому завдання лікаря первинної ланки – це пояснити цю ситуацію родичам хворого. Що треба робити в таких ситуаціях? По-перше, постійний нагляд психіатра. З боку лікаря первинної ланки – підтримання соматичного стану в належному рівні. І теж контроль артеріального тиску, бо комбінація атрофічного процесу з підвищеним тиском, з гіпертонією – це так пришвидшить захворювання, що це буде страшно. Крім того, при збудженні. Це більше стосується хвороби Піка. Можна давати легкі седатики, типу сульпіріда чи діазепаму. Дуже обережно використовувати корвалол, барбавал, тобто фенобарбітали. Тому що до них є звичка і постійно доводиться підвищувати дозу. І це взагалі не здорово. Для гальмування процесу використовують інгібітори холістерези і мементін. Тепер заходи соціального характеру. Це постійний контроль з боку родичів. В разі неможливості цього – перевод до будинку-інтернату для психохроніків чи до відділень сестринського нагляду. Ну і блокувати небезпеку, якщо хворий залишається вдома один. Тобто вимкнення газу, вимкнення електрики, вимкнення води для запобігання шкоди. Дякую за увагу.